Продовжуємо випуск. Вижити, щоб перемогти. Нині українські військові показують приклад мужності не лише на полі бою, але й у лікарняних палатах. Число поранених від початку антитерористичної операції наближається до 2000. Декілька сотень нині лікується у Львівському військовому шпиталі. Життєва історія чи не кожного з них вартує того, щоб стати сюжетом героїчного кіно. А от чи матиме цей фільм щасливий фінал, залежить від кожного з нас. Він прослужив у війську 15 років, але ніколи не думав, що війна колись прийде й на нашу землю. Олег Бутніцький, десантник, командир роти. Від перших днів АТО він разом зі своїми бійцями встиг побувати у різних боях. На початку червня його загін потрапив у засідку терористів поблизу Слов'янська. Першим від кулі снайпера загинув командир батальйону. Далі вояки потрапили під перехресний обстріл кулеметів і гранатометів. Я прийняв командування на себе, тому що командир першої роти. Где-то после получаса и продолжали движение дальше в сторону Семеновки. Где-то через полчаса после, ну, кто комбата убили, нас начали обстреливать с подствольных гранатометов. Ну, и граната попала в ногу. То есть ногу сразу оторвало. Вот, старшина Дмитриев начал, ну и после то же самое начал обстреливать крупнокалиберными пулеметами. Вот, старшина начал меня, Дмитриев, старшина батальона вытаскивать. И я еще получил пулю в спину. То есть пуля прошла между бронежилетом и как раз получил внутреннее ранение. Тоді поранення отримали 14 бійців його роти. Олега від смерті врятував старшина, який наклав джгут і виніс з поля бою. Чоловік опритомнів аж у Харківському шпиталі вже після операції. Потім його перевезли до Львова. Тепер медики чекають, поки загоїться рани, а на експериментальному підприємстві для пораненого виготовляють протез. Справа ця непроста і дуже відповідальна. Вже проведено всі виміри, замовлені найкращі, найсучасніші німецькі комплектуючі. Не просто людини зробити протез, поставити і відправити його додому. Його треба потім певний час обслуговувати. Так звана підгонка. Ми міняємо куксоприймачі по мірі зміни кукси. Ми обслуговуємо його. Всі деталі, всі вузли цього протезу, вони сертифіковані в Україні. Попри таку важку травму, Олег Бутніцький не вважає себе інвалідом і прагне продовжити службу у Збройних силах, хоча б на викладацькій роботі. Дізнавшись про це, керівник Академії сухопутних військ Павло Ткачук вже запропонував героєві роботу у своєму навчальному закладі. Я сьогодні вражений тим, що цей офіцер, незважаючи на його стан, він готовий і мріє восстановитися і піти в діючі Збройні сили, стати на захист нашої держави. Враховуючи його досвід, професіоналізм і патріотизм, я прийняв рішення звернутися до міністра оборони і зарахувати його в Академії сухопутних військ як викладачом. За вірність військовій присязі та незламність духу Олег Бутніцький удостоєний ордену Богдана Хмельницького 3-го ступеня і дострокового військового звання майора. Нагороду вручив командир 80-ї окремої аеромобільної бригади Віктор Копачинський. Він побажав офіцерові швидкого одужання, якісної реабілітації та повернення у лави Збройних сил України. Тим часом сам Олег мріяв вперше побачити сина, який народився, коли він уже місяць був на передовій. Вдивляючись у дитяче обличчя на екрані телефону, чоловік вкотре обіцяє, що прийде додому своїми ногами. І сумніватися в його словах не наважиться ніхто.